організаторами, скажімо так, цієї протиправної діяльності є переважній більшості свої це місцеве населення. У зв'язку з тим, що населений пункт надзвичайно близько, можна сказати, це один фактично населений пункт, розділений державним кордоном. Такой аппарат имеет массу преимуществ. Во-первых, его практически не слышно в полете, а на малых высотах он незаметен для радаров. Вот только в отличие от нашего, беспилотник-контрабандист перевозит сигареты целыми коробками. Вони попрацюють біля годинки часу, зроблять біля 20 польотів. Можете порахувати, що якщо він перемістить за одну роботу 10 ящиків тютюнових виробів, то він на одній роботі заробляє $4000. За 2 рази він відбиває дрон.